Ось так починається іспит на отримання марунового берета. Попереду в цих хлопців 5-кілометровий маршрут суцільних випробувань. Перша – психологічна смуга перешкод, крізь яку загін має доставити боєкомплект. Окрім собак, ще й постріли над головою та постійний тиск інструкторів. Мета – створити психологічний дискомфорт та дезорієнтувати майбутніх офіцерів. Ми майбутні офіцери! Ви повинні працювати на ЗСУ! Окрім БК, на зворотньому шляху загін має евакуювати важко пораненого побратима. Б'ємося за свою батьківщину! Тільки тренування допоможуть нам перемогти! Пройти усю дистанцію – вже завдання із зірочкою. Та ще треба вкластися в норматив. Нормативи у нас на самій смузі перешкод – це 27 хвилин на п'ятірочку, 28 на шкірочку, 29 на троєчку. Все інше ми не зараховуємо. Попри шалений тиск, хлопці впевнені у своїх силах. Якщо зосередитись, то не зважаєш на такі уваги. Головне не забувати один про одного, то й все. Без відпочинку загін рухається далі. Наступний виклик – газова атака ворога. Лічені секунди на одягання протигаза. Заганяє каску на голову! Постійним чаєм, Кілкоруш! Не було команди зняти протигаз! Декілька сот метрів і ворожа засідка. Загін змушений змінити маршрут та під кулеметним вогнем рухатися болотом. Зброя догори! Зброя – це ваше життя! Якщо ворог нападе на вас, чим ви будете стріляти? Надважливою частиною іспиту є перевірка курсантів на вміння працювати в команді. Адже десантні війська – це братерство і взаємопідтримка. Як от у цій вправі – перенесені колоди. Раз! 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 Два, три! Довелося претендентам на берет штовхати й вантажівку. Знов-таки колективна робота. Елементом психологічної перевірки є й випробування танком. Курсантам треба лягти в окоп, який переїжджає багатотонна машина. На фініші кожен має пролізти по канату, натягнутому над річкою, підтягнутися та зістрибнути у воду. І ось, коли, здавалося б, омріяний берет майже в руках, на березі хлопців очікує посвята битвою – спаранг з інструкторами. Кожен має протриматись під цим шквалом ударів 2 хвилини. І Артем серед тих, хто впорався. Та від страшенної втоми одразу лягає на землю. Які от відчуття після? Ейфорія. Чи очікували, що буде настільки складно? Готувалися якось? Так, так. Очікував. Те, що я очікував, я отримав. Протягом усієї дистанції інструктори, окрім тиску на претендентів, в потрібний момент підтримують хлопців та вболівають за їхній успіх. Адже, кажуть, це майбутнє нашої армії та нашої країни. Це хлопці, курсанти першого курсу, які вже в такі нелегкі часи для нашої країни вибрали спеціальність саме десантно-штурмові війська. І в 17-18 років вони поміняли своє цивільне життя, вділи, одягнули берці і надягнуть, надіюсь, сьогодні марунові берет. Це вже є показником того, що вони крепкі, сильні. І цього разу впоралися всі. Понад сотня курсантів Одеської військової академії склали клятву десантника. Я десантник Збройних сил України! Я десантник Збройних сил України! Я воїн і складова військового колективу! Я воїн і складова військового колективу! Після чого на їх голові замість панами опиняється маруновий берет. Свідчення честі та відданості військам ДШВ та українському народу. Я готуюсь всіми живими силами та хочу стати, ну, звичайно, гідним офіцером, який буде створювати нову армію України. Єгор Ромахло, Максиміліан Ільченко. Факти, СІТВ. Єдині новини.